Вірус африканської чуми свиней зафіксований на Виноградівщині. Це перший випадок спалаху інфекції за всю історію Закарпаття. За 4 кілометри від Виноградова в одному з готельно-розважальних комплексів загинуло 3 дикі свині. Після розтину тварин фахівці підтвердили наявність ДНК вірусу з африканської чуми. Загроза розповсюдження інфекції ліквідована, однак впродовж 40 днів ветеринари спостерігатимуть за тваринами у господарствах, що розташовані у 20-кілометровій зоні навколо неблагополучного пункту. Аби убезпечити свиней від ураження інфекцією, господарям радять дотримуватися простих правил, не підпускати до худоби сторонніх осіб, поратися на господарстві тільки в змінному одязі та не використовувати для годівлі свиней продукцію, яка містить тваринний білок. Фахівці наголошують, цей вірус небезпечний тільки для свиней, оскільки призводить до їхньої загибелі. Для інших свійських тварин та людини африканська чума свиней не несе загрози. На сьогоднішній день там все поголів'я, що там було знищено, спалено всі дерев'яні конструкції, які були там в цьому вольєрі, де утримувались ті свині. Значить, рештки горіння захлоровані, проведена відповідна дезінфекція. Тобто можна сказати, що джерело інфекції безпосередньо в цьому ресторанно-готельному комплексі «Чорна гора» на сьогоднішній день ліквідовано. Тобто загрози поширення звітам інфекції на сьогоднішній день немає.